І з нами Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради. Олександре, доброго вечора. Вітаю вас. Тож поясніть, будь ласка, більш докладно ситуацію на Львівщині. З цим все пов'язано? Чи ви підтримуєте таку тезу, як зараз озвучив міністр охорони здоров'я? Чи ви бачите більш масштабну і, скажімо так, системну проблему? Власне, міністр охорони здоров'я зараз поруч мене метрів 20, де є прес-конференцію, і ми знаходимося в центрі легеневого здоров'я, тобто це лікарня, яка приймає хворих на ковід з початку епідемії. Дійсно, за рахунок того, що ми провели за минулу добу 736, наголошую на цифрі, тестів ПЛР, то ми маємо 200 випадків інфікованих коронавірусом. Загалом крива йде впевнено догори. На жаль, вона йде догори в тих, хто робить великий об'єм тестувань. А ми саме цим займаємося, бо ми вважаємо за непотрібне притримувати ситуацію. Тому так виглядає, що на перспективу, в першу чергу, нам треба задуматися над розширенням лікувальної бази. Нагадую, на Львівщині зараз це 4 великі обласні лікарні і 6 невеликих лікарень на рівні районів. Тобто зараз, в першу чергу, будемо думати про те, як ковід продовжувати лікувати у збільшенні лікарській мережі. Пане Олександре, бачите, коли не було такої кількості тестів, то представники нашої влади, центрального уряду, вони тішилися тим, що це є перемога української влади, саме за рахунок їх дій ми змогли досягти не такого рівню, як в Європі, але при тому були жорсткі обмеження. Зараз ми маємо тести, ми бачимо більш-менш реалістичну картину, ми послаблюємо карантин. Чи готові до наслідків зараз? Насправді, єдине, що дав жорсткий карантин, це можливість підготувати нашу лікарняну базу і наших медиків, котрі на цій базі працюють, до того, щоб ми, власне, лікували ковід тими засобами, можливостями, яких раніше не було. Я маю на увазі розбудова кисневої інфраструктури і належний рівень засобів захисту, бодай, тих лікарнях, котрі з ковідом працюють. Але ми бачимо, ця стратегія вже після 3 місяців перестає працювати. Люди самі не дотримуються жорсткого карантину з одного боку, а з іншого боку не виправдалися сподівання на те, що ми локалізуємо хворобу. Тому, очевидно, мусимо думати, як я вже сказав, про те, як розширити базу лікарень, де лікують ковід. Бо, приміром, та лікарня, на фоні якої я зараз знаходжуся, всі 120 ковідних ліжок і 20 ліжок реанімації, разом 141, усі заповнені. Тому мусимо думати про те, як жити далі, в тому числі жити далі з ковідом, з епідемією ковіду. А це означає, що лікарні мають повертатися до звичного надання багатьох медичних послуг, не тільки лікування ковіду, а мережа їхня має збільшуватися. І безумовно, що маємо збільшувати можливості тестування. Я думаю, що в першу чергу до нас прикута увага саме тому, як ви розумієте, 688 випадків ковіду, 200 на Львівщині. Але це тільки тому, що ми дійсно зробили рекордну кількість тестів. Пан Олександр, я перепрошую зараз, Жень. А звідки є фактично зараз можливості і гроші для фінансування на збільшення всіх тих позицій, про які ви говорите? Враховуючи ситуацію з міськими бюджетами. Звідки гроші? А це якраз була дуже така непроста розмова з паном міністром, оскільки ми говорили, якби відверто, що з початку епідемії фактично всі рішення, які стосуються кисневої інфраструктури і більшість рішень по доплатах, взяв на себе місцевий бюджет. Ми про це неодноразово говорили в ефірі 4 інших телеканалів. І так ми дуже би хотіли, щоб зараз такий дуже відповідальний крок, коли почнеться розширюватися додатково ця ковідна мережа, ми все-таки починали потрошки розраховувати на державний бюджет, і ми отримали певні запевнення. Пане Олександре, є ще питання. Ось нещодавно голова Київської ОДА Василь Володін заявив про те, що якщо динаміка буде і надалі негативно, якщо буде збільшуватися кількість хворих на ковід, то треба буде робити посилення карантину. І от, зокрема, по Львову публікують фотографії, де люди гуляють по центральній площі без жодних засобів захисту. Немає масок в кав'ярнях на літніх майданчиках, немає дистанції між людьми, так само немає масок. Я б хотіла запитати у вас, чи є така перспектива посилення карантину і, власне, які, можливо, додаткові заходи будуть застосовуватися для того, щоб не допустити збільшення кількості? Те, що пов'язане не лише зі збільшенням тестування, а й... Зрозуміло запитання. Я дуже так зі скепсисом ставлюся до додаткових заходів і додаткових обмежень в теперішній період. Я думаю, якщо ситуація буде ще більше погіршуватися, безумовно, на ці кроки ми підемо. Але функція фахівців правоохоронних органів – дотримати це рішення. Як ми знаємо, переважна більшість протоколів, які були складені Львівською національною поліцією,
на порушників правил карантину, тих, котрих ви показуєте на фото, котрими кишить, зрештою, будь-який центр міста на щодня. Тобто ці протоколи вони поверталися судом без розгляду або з мінімальними, так би мовити, частотою, коли призначалися відповідні штрафи. Тому це так просто не працює. А лікувати людей треба вже сьогодні. Кожен має займатися своїм. Поліція має займатися дотриманням законодавства і протиепідемічних вимог контролю. А ми маємо займатися лікарнями. Саме тому я зараз на фоні лікарні, і ми спілкуємося, як розширяти мережу. Тобто кожному своє. Наостанок просто хотілося б уточнити. Вам обіцяють гроші? Вам якісь терміни встановлюють від представників уряду? Нам швидше обіцяють закупівлі, а це майже те саме, що гроші. І хоча ми маємо ще більше скепсис до цього, аніж те, що запрацює жорсткі вимоги карантину, про що питала ваша колега, на даному етапі цього є достатньо, бо насправді дуже важливо перейти до того рішення, про яке я вже сказав, як нам розширяти мережу. Всі думали, що ми через 3-4 місяці боротьби з епідемією, ми зуміємо її локалізувати і крива піде донизу. Насправді ми бачимо зворотнє, крива повзе доверху і то дуже серйозно. Тому треба думати, як на мене, не стільки про заборони, скільки про можливість власне розширяти мережу з одного боку, а з іншого боку дати можливість всім лікарням надавати і інші послуги в звичайному режимі. Бо крім ковіду є ще чимало інших патологій, котрі треба лікувати, а фактично все, крім ургентної медицини, поставлено на паузу. Так довго бути не може, бо люди хворіють не тільки на коронавірус, а ще на дуже багато різних хворіб і дуже страшних. Тому, на нашу думку, до цього питання треба підходити комплексно. Гроші на перспективу нової мережі давайте, будь ласка, вже тепер уже свої. Зі свого боку, ми готові їх запустити до життя, дати якісь стартові речі. Але те, що ми з епідемією будемо жити довго, на жаль, допоки не винайдеться вакцина, світ такий буде, ковід, на який є зараз. Тому в межах цього світу, який потрохи-потрохи формується, треба приймати рішення, як ми лікуємо людей. Ну і наостанок хотілося б зрозуміти, наскільки є довіра в мешканців вашого міста, вашого регіону, залишилася до заяв і заходів міської влади, враховуючи те, що навіть на центральному рівні ми пам'ятаємо ті гучні заяви, що це були здебільшого там лякалки, жахалки з приводу великих засобів. Да. І наскільки от довіра залишилася, чи люди просто дійсно плюнули на все це і познімали маски, і навіть враховуючи те, що ви сказали, що поліція не справляється з штрафами і з покараннями? Довіра, безумовно, це дуже такий складний показник, але погодьтеся, що це не зменшує ваги питання, хто і як і коли буде лікувати хворих на корону. Я думаю, що у нас просто ще нема критичного сприйняття суспільства у суспільстві ситуації, що коронавірус є, його багато і він ніде не дівся. На жаль, показники смертей, вони будуть потрошки доганяти показники інфікування, контагіозності цього вірусу. І тоді, як на мене, це усвідомлення прийде до кожного громадянина окремо. Плюс дуже важливо ваша робота медій, котрі мали би подавати картинку правильно. Коронавірус ніде не подівся. Якщо не працює якийсь один елемент, то давайте, бодай, я маю на увазі державні заходи по подоланню епідемії, давайте, бодай, самостійно подбаємо про наше здоров'я. Робимо це разом. Дякую вам дуже, що включилися. Дякую. В наш ЕТР Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради, був з нами зв'язку. Знаєш, з цього приводу сьогодні, коли їхала на ефір, почула новину з